Продовжуємо випуск. На гарячу лінію телеканалу Д1 звернулися мешканці будинку 1А по вулиці Макарова. Люди скаржаться на бездіяльність керуючої контори «Жилсервіс 5». Найбільше їх зараз турбує незадовільний стан електропроводки по всьому будинку. Через часті перепади напруги із ладу виходять електроприлади. Докладніше у нашому наступному сюжеті. КП «Жилсервіс 5» Дніпровської міськради підпорядковано департаменту житлового господарства, який очолює Владислав Грицай. На обслуговуванні у них 2450 будинків у Шевченківському, Чечелівському, Новокадацькому, Центральному, Самарському та Амур-Ніжньодніпровському районах міста. Ця контора дісталася в якості управителя будинку номер 1А по вулиці Макарова. Ось тільки, схоже, керують вони їм тільки на папері, судячи з численних нарікань на їхню роботу від дніпрян. Будинок – кінця 60-х років минулого століття, а вся електропроводка в ньому так і залишилася з алюмінію, хоча термін її придатності – 25 років. Також незброєним оком видно переплетіння великої кількості скруток, обмотаних ізолентою. ЖЕК никаких действий не производит, поэтому были несколько раз заявки. Не то, то что мало того, что щитовая там просто-напросто убитая. Очень, ну ничего там практически не делалось. Входные кабеля, которые идут по подъездам, они тоже 67-го года не менялись. Алюминий как был, так и есть. Проблема с проводкой, проводка устаревшая, устаревшие автоматы. В нашем электрощите стоят то, что новые автоматы, это установили непосредственно магазины. А те, которые идут на дом, на квартиры, они еще стоят советские. Проводка алюминиевая, она скручена изолентой, изолента высохшая, щитовые не закрываются. Туда попадает пыль, там пауки, там много паутины. На додачу, ще й жодна електрощитова у будинку не зачиняється. На фоні цього у нас вже не раз пропадало електроснабження в під'їзді, в домі. Робили три заявки, ну, на які нас, в принципі, відзвалися на одну. Ну, проблеми не до кінця устранили. Тобто возобновили снабження, але ніхто не міняв ні проводку, ні міняв скрутки на правильні з'єднання, не вбирав там нічого. Через такий незадовільний стан електрики у квартирах мешканців будинку постійно скаче напруга. У підсумку з ладу виходять електроприлади й лампочки у під'їздах доводиться міняти дуже часто. У нас в квартирах зараз проблема в тому, що от у мене може бути напряження 180 вольт, на четвертому етажі це ж 260 вольт, 246 вольт, ну, тобто воно прыгає дуже сильно. Вот. Показання РКН. Соответственно, это можно все наблюдать. Дома у меня стоял бесперебойник, напряжение падало до 180 вольт, отключалась полностью подача на квартиру, да, отгорела и стиральная машина, и телевизор, то есть, соответственно, проблемы возникают из-за этого. Бывает также превышение за 260, опять-таки, электроприборы отключаются, и все перегорает. Ну, проблем было много. И чайники, и все что угодно. Ну, то есть может произойти. Лампочки у нас горят постоянно. То есть вот если взять подъезд, то за полгода лампочек здесь приходится менять, они просто выгорают все. Если ставить накаливание, то она начинает перегреваться, у нас вокруг все черное становится. Если эконом лампочки, они стоят чуть дольше, но все равно все горят. Попереду зима і навантаження на електрику збільшиться в рази, тож люди не безпідставно побоюються, що їхня алюмінієва електропроводка цього просто не витримає. Вони вимагають від «Жилсервіс 5» негайної її заміни. Заявку від мешканців будинку номер 1А по вулиці Макарова зі скрипом, але таки зареєстрували. Ось тільки за тиждень люди від управителів жодних відповідей не отримали. Принаймні, жодних сповіщень, що її 16 жовтня, як запевнили у «Жилсервіс 5», надали, не надходило. А тим часом аварійна бригада вже втомилася постійно приїздити за цією адресою і повертати людям в оселі світло. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д1. Ну, а коли ми готували цей сюжет до ефіру, написали інформаційний запит очільнику департаменту житлового господарства Дніпровської міськради Грицаю. Однак, як виявилося, його прізвище разом із посадою зникло з офіційного сайту Дніпровської міськради. Із джерел близьких до мерії нам повідомили, що Грицай отримав підозру і знаходиться у слідчому ізоляторі. Чи це так насправді, покаже час, адже кримінальні провадження – це вже справа буденна.
проблема для чиновника. Однак це не заважало Грицею керувати усім житловим господарством міста-мільйонника. Чи втримається на цей раз? Обов'язково повідомимо.